На Одещині тривають суперечки навколо планів обласної ради щодо створення об'єднаних територіальних громад. Цього разу свій протест висловив мер Чорноморська Валерій Хмельнюк. Міського голову де влаштовує об'єднання Чорноморської міської ради з Великодолинською та Молодіжнинською селищними радами. Про це йдеться в листі, який Хмельнюк написав на ім'я голови облради Анатолія Урбанського. У мерії міста бачить свій населений пункт у складі іншої об'єднаної громади, до складу якої повинні увійти Олександрівка, Малодолинське і Бурлача Балка, і просять врахувати ці побажання під час формування плану об'єднання громад.